Europe, Europa, Ukraine, Україна, the Black Sea, Чорне море, the Sea of Azov, Азовське море, the Дніпро, річка Дніпро, the Dniester, річка Дністер, the Danube, річка Данубе, the Десна, річка Десна, Lake Ялпух, озеро Ялпух, Lake Світязь, озеро Світязь, the Carpathian Mountains, Карпатські гори, the Crimean Mountains, Кримські гори, Mount Hoverla, гора Hoverla, Mount Roman Kosh, гора Роман Кош, the North, північ, the South, південь, the East, схід, the West, захід, the South East, південний схід, the North East, північний схід, the South West, південний захід, the North West, північний захід.